Поблизу Сумщини, а також нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж кордону з Сумською областю. Про це повідомляють в Генштабі. Минулої доби вони вчергове обстріляли населені пункти Сумщини, зокрема, по регіону вдарили двома балістичними ракетами «Іскандером М», атакували так само шістьма ударними безпілотниками «Шахет». Андрій Демченко із нами, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо. Наші вітання вам. Вітаю собі. Маємо розуміти, що насправді відбувається з Сумщиною. Окрім атак з повітря, продовжується і активність диверсійно-розвідувальних груп, наскільки ми розуміємо. І ми розуміємо, що є низка населених пунктів, які знаходяться в так званій сірій зоні, куди ДРГ заходять, десь там на руїнах фотографують свій триколор і виходять. Чи маєте розуміння, скільки взагалі таких населених пунктів по кількості, до прикладу, на Сумщині, і чи є подібні активності, чи спостерігаються, до прикладу, на Чернігівщині? В першу чергу, якщо говорити про Сумщину, то можна характеризувати ситуацію як щоденні обстріли, які Росія не припиняє здійснювати по території України. В межах цієї області, звісно, що обстріли є і по Чернігівщині, і по Харківщині. Але якщо давати більш детальну оцінку Сумському напрямку, то, на щастя, активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп за останній час на дещо знизилась. В той же час ви праві, що багато населених пунктів знаходяться безпосередньо на лінії кордону. Перебування українських сил там ускладнюється, власне, діями ворога. Тому наші позиції можуть знаходитися на певній віддаленості від кордону. Десь це може бути кількасот метрів, десь це може бути там кілька кілометрів для того, щоб наші воїни мали умови для того, щоб боронити цей напрямок і давати відсіч ворогу. Але всі спроби навіть на таких напрямках заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп, звісно, що під повним контролем українських захисників, які відразу вибивають ворога за межі нашої території, не даючи їм там закріпитися. Пане Андрію, скажіть, а яка ситуація на кордоні з Білоруссю, от в плані, знову ж таки, тих самих ворожих ДРГ чи дій росіян на території Білорусі чи білорусів? Я про Волинську, Рівненську, Житомирську і Київську області. Яка ситуація тут на кордоні? Ситуація по Білорусі, вона повністю відмінна від кордону з Росією, бо по цьому напрямку обстановка повністю контрольована, і поряд нашого кордону по той бік ми не бачимо ні переміщення техніки, ні особового складу, чи то підрозділів армії Білорусі, чи з російських підрозділів. Ну і, власне, активності диверсійно-розвідувальних груп там не спостерігається. І, власне, обстрілів також не фіксується, через що ми також можемо активно нарощувати наші оборонні можливості, укріплюючи в інженерному відношенні лінію кордону і прикордоння. І можу нагадати, що у Росії зараз на території Білорусі немає достатньої кількості особового складу або засобів для того, щоб здійснити вторгнення на територію України. Свого часу Росія поступово вивела свої підрозділи, які знаходилися на території Білорусі, і можна нагадати, що тоді їхня кількість могла скаливатися на рівні там 10-12 тисяч особового складу. А в рамках ротації нових не заведено. Хоч і є певна кількість російських військових на території Білорусі, але це більше такі підрозділи забезпечення, підрозділи логістики, які не можуть становити на даний момент загрозу нашій країні. Але, знову ж таки, що відбувається по той бік кордону, як на напрямку Білорусі, так і на напрямку кордону з Росією, постійно стежать підрозділи розвідки для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватися і наскільки вона може бути загрозлива для того, щоб ми також оперативно реагували на всі виклики. Пане Андрію, наскільки ми маємо реагувати або спостерігати ситуацію за ситуацією, чи може вона взагалі змінитися і на щось повпливати? Я про кордони Білорусі і Польщі. Напередодні, вчора, один з прикордонних пунктів закрили і не пускають вантажівки взагалі з боку Польщі. Ясна справа, до 600 до сьогоднішнього ранку
фур зросла кількість черга в Білорусі через пункт пропуску Козловичі. Ну і розуміємо, що подібні вправи або подібні заходи з боку Польщі – це не перший випадок. Чим воно завершується? От пам'ятаєте, напередодні в 23-му році закривали так само прикордонний пункт. А далі що? Тобто вони один закривають і перенаправляють на інші, або закривають і вже не відкривають. Як відбувається там ця вся історія і чи впливає вона на нас? Як вам виглядає? Ну, окрім, звісно, пропагандистської складової, про те, що Захід зараз, тут, всі на всіх напали і Білорусь зараз всіх переможе. Власне, давати оцінку, що відбувається на кордоні Польщі з Білорусі, я не можу. І, власне, як на кордоні Білорусі з Польщею. Але через той тиск, в тому числі міграційний, який Білорусь, на жаль, продовжує здійснювати на країни Європейського Союзу, в тому числі і на Польщу, звісно, що впливає і на заходи безпеки, і в тому числі по напрямку пунктів пропуску, які може впроваджувати будь-яка країна Європейського Союзу, яка межує з Білоруссю. Бо, власне, Білорусь постійно виключно нагнітає, що всі їй становлять загрозу, як країни Європейського Союзу, так і Україна. Натомість, поки Білорусь залишається в орбіті впливу Російської Федерації, вона продовжує підтримувати, власне, інформаційний тиск саме на сусідів, з якими ми живемо. А що стосується взагалі по периметру кордонів, що ви можете бачити після того, як ми, як країна, отримали дозвіл або умовну згоду на те, щоб гатити трохи глибше на територію Росії, ну, створювати так звані вимушені буферні зони, чи зменшилась кількість озброєння, артилерії, пускових установок або що на тій відстані, яка, ну, притомна для того, щоб влучити кудись, і з того, звісно, що ви можете спостерігати? Ну, треба розуміти, що Росія продовжує тримати певну кількість своїх сил та засобів. Більш активно посилення відбувається на напрямку Харківської області, де тривають активні бойові дії. Це напрямок населеного пункту Липці та Вовчанська. Там ворог не може просунутися вглиб території України, постійно отримуючи відпір від українських підрозділів сил оборони. Але якщо говорити про кількість обстрілів загалом і в межах Чернігівської, Сумської, Харківської областей, то, на жаль, ця кількість тримається десь в середньому 60-70 за добу. В осінні місяці було дещо більша кількість обстрілів, це могло досягати і близько 100 обстрілів за добу, які здійснила Росія по території України. Застосовується в першу чергу артилерія, застосовуються безпілотні літальні апарати для того, щоб наносити враження, але є й випадки застосування ворогом і авіації, як літаків, так і гелікоптерів, які здійснюють удар по території України. Зважаючи, що кількість обстрілів в порівнянні з весняними місяцями дещо зменшилася, то я не виключаю, що ворог все ж таки міг перегрупувати свої засоби, або не можна виключати, що він їх використовує зараз на тих напрямках, де ведуться активні бойові дії. Спасибі за ці роз'яснення вам, пане Андрію. Андрій Демченко – це речник Державної прикордонної служби України. Він був на прямому відеозв'язку.